Їхній син загинув, захищаючи країну, а вони майже півроку побувалися без копійки грошей. Минулого тижня ми розповідали вам історію Олега Логвиненка. Він, гранатометник, загинув біля Зайцевого у квітні. Тоді батькам запропонували військову пенсію, та так і не давши її, одразу позбавили звичайної. І лише після втручання вікон справа нарешті зрушила з місця, і родина героя вже незабаром має дістати належне. Євгенія Токар продовжить. На порозі військкомату трохи розгублена, вона стискає в руках ось ці папірці. Розслідування про загибель брата в АТО. Його вона отримала лише сьогодні. За ці кілька рядків сухою армійською мовою її сім'ї довелося битися майже півроку. Загинув 19 квітня. Це ж до сих пор боротьба, скоро півгода. Серце її старшого брата зупинилося у Зайцевому. Скалки від міни відірвали кінцівки та не лишили жодного живого місця. 7 секунд вони не вспіли сховатися в бліндаж. Вони не тямили себе від горя. Батько, який після черепно-мізкової травми довгий час був лежачим, тоді піднявся, аби нести домовину. Занесли в хату. Я його потрогала, а він там нічого нема. Він костюм розірваний був повністю. Відтоді їхнє життя перетворилося на суцільний жах, бо замість допомоги родині героя віддячили злиднями. Коли батьки Олега звернулися по військову пенсію, яка передбачена законом, у пенсійному фонді їм заявили, аби її отримувати, треба відмовитись від пенсії звичайної. Написали, де вони бумаги ділися, я не знаю. Відтоді старенькі пенсії не бачили ніякої. 53-я бригада, вони не висилали всіх супроводжуючих документів після загибелі солдата. Без цього пакета документів не можна оформити жодної допомоги. 5 місяців. Взагалі без нічого. Ждав від пенсії від місяця до місяця. Нема. Такі думки, як його виживати було. Аби не голодувати, батько, якому лікарі навіть підводитись заборонили, ходив рубати дрова до сусідів. Залізли у борги, щоб вижити. На хліб, на сахар, там олію треба купити. І за газ, за світло треба заплатити. А залишилася якась копійка, власне, так просто в кармані, чи все? Зараз? Нема в мене зараз. Коли серце просто розривалося від несправедливості, вона усе розповідала своєму Олегові. Ось так у 4 стінах, біля фотографії зі свічкою. Бо ж навіть доїхати до кладовища не мала за що. Висаджують з маршрутки, навіть не дивляться на посвідчення. Каже, у нас є і все. Ну, що таке? Нехорошими словами ще обзивають. Злом таким. У місцевому військкоматі за цей час листами та зверненнями вже просто засипали військову частину 0829, в якій служив Олег. Там лише мали надати документи про те, що він загинув у зоні АТО. Натомість ані звістки. Доки вікна, дізнавшись про таке, не забили на сполох. І от не минулої тижня. Мого розслідування про виключення є, проведення є. На столі у військома пакет документів, що їх сьогодні нарешті надіслали Олеговій сестрі. Піврічну затримку юристи називають вже службовим недбальством. Та жодних пояснень частина 0829 не надає і досі. Телефонні розмови, листи, офіційні запити, звернення – нічого не давало результату. 6 місяців майже ми билися просто лобом об стіну. І тільки завдяки тому, що включили журналісти, що піднявся такий галас, тільки завдяки цьому прийшли документи. Я так вважаю, що за 3-4 тиждень керівництво приложить максимум зусиль, щоб оформити належну пенсію. Зі звісткою про те, що жахіття, яке тягнулося 5 місяців, скоро закінчиться, військом рушає до Олегових батьків. Та окрім новини про пенсію, на них чекає іще дещо. Маю честь вручити вам орден за мужність 3-ї ступеня. Має слово сказати. Це, що він створив, захищаючи територіальну незалежність, це навічно буде в нашій пам'яті. Єдине, про що нині усі думки у батьків, це нарешті з'їздити до сина на могилу. Коли усі розходяться, мати обережно несе орден до його фотографії. У порожній кімнаті вона ще довго дивиться на нього та втирає сльози. Лучше б йому живому дали б, чи мертвому. Євгенія Токар та Дмитро Волошко, програма «Вікна СТБ».